вас, це тема дня. 17 квітня вийшла нова постанова Кабінету міністрів номер 373, яка спрощує схему надання субсидій. Як тепер будуть надаватись субсидії? Чи буде субсидія перепризначатись автоматично? Та хто не отримує державної допомоги, дізнаємось у наших сьогоднішніх спікерів в студії. Директор Департаменту праці та соціального захисту населення Миколаївської міської ради Сергій Василенко та начальниця управління соціальних виплат і компенсацій Інгульського району Людмила Башкатова. Друзі, я вас вітаю в нашій студії. Спасибі, що ви прийшли сьогодні до нас. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 76 92 33. Отже, будь ласка, нова постанова спрощує схему надання субсидій. Яким саме чином? Як було до цього року і що змінилось зараз? Отакі питання в мене відразу виникли, будь ласка. Да. Я хочу сказати, що саме основне спрощення – це те, що зараз не потрібно всім тим, хто отримував субсидію, за цей період знову приходити в наше управління соціальних виплат для переоформлення цієї субсидії. Тому всі, хто отримував субсидію, вона буде призначатися чи переназначатися автоматично, за виключенням деяких категорій, на яких ми зупинимося пізніше. А хто зараз, будь ласка, може розраховувати на субсидію? Ну, всі, ми ще раз говоримо. Так. Ті, хто не має боргу за березень місяць. Я хочу звернути увагу, що управління соціальних виплат буде брати за увагу оплату за березень місяць. Не за квітень, не за травень, а саме за березень. Тому що ми в цьому місяці виплачуємо субсидію за березень. Хочу звернути також увагу на те, що сума боргу не повинна перевищувати 340 гривень. Це на сьогоднішній день 20 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тобто, якщо у людини є заборгованість навіть менше, ніж 370 гривень, 340 гривень, вона може розраховувати на субсидію? Так, вона може розраховувати на субсидію. А якщо більше цієї суми, яку ви назвали, вже не може? Вже не може, вона може. Да? Є три варіанти для кожної людини, що потрібно тоді зробити. Ну, перший варіант – це погасити цю заборгованість, да, яка існує. Другий варіант, якщо це можлива сума досить велика, і вона, людина не спроможна її відразу, можна заключити договор реструктуризації з компанією, яка обслуговується, щоб розбити цю сплату по місяцям. І третій варіант, якщо людина не згодна, що їй нарахували таку суму боргу, вона може подати в суд і за рішенням чи за вироком суду ця субсидія буде потім перепризначена. Тому, але єдине, що якщо людина саме йде по цим трьом випадкам, тобто вона має все-таки борг на субсидію у формі монетизації, вона не може розраховувати. Да, вона отримує субсидію в грошовій формі, але не на руки кошти, да, а вони будуть безготівковому варіанті. А, будь ласка, все ж таки хотілося б уточнити цю схему спрощення. Сергію Михайловичу, будь ласка. Схема спрощення, тобто схему, маєте в виду реструктуризації, це людина звертається до тієї компанії, по якій в неї борг, да, наприклад, там обленерго, да, чи по газу, і заключає договір чи угоду з цією організацією, де керівник дозволяє розписати борг на декілька місяців, і вона по частинам цей борг сплачує. І вже коли нам на комісію покажуть цю угоду, що вона вже існує і підписана двома сторонами, ми вже можемо розглядати питання про нарахування цієї субсидії. Кабінет міністрів спрощує схему надання субсидій, так? Будь ласка, як це було? Як зараз стане? Я ще раз хочу звернути, що не всім потрібно йти в управління, але деяким категоріям в управління треба все-таки йти. Яким? Які це категорії? Перше – це орендарі житла. Друге – це внутрішньо переміщені особи. Да? Третє – це сім'ї, яким було нараховано субсидію не на всіх членів домогосподарства. І наступна категорія – це сім'ї, де, це, я хочу сказати, найбільш такі болючі питання, це сім'ї, де є якісь членів домогосподарства, які не працюють
в нього немає доходів або він отримує доходи менше мінімальної заробітної плати. Тому він повинен або сплачувати ЄСВ за 3 місяці. Тобто він, ці сім'ї повинні прийти в управління, да, і там далі будуть розбиратися, як вийти з цієї ситуації. І останнє, це теж, я вважаю, можливо, саме така багаточисельна буде кількість населення, це ті, в яких якісь відбулися зміни у складі домогосподарства. Хтось виписався, хтось приписався, хтось народився. Вони теж повинні прийти, вони так? Вони теж, якщо людина знає, що в неї відбулися зміни, вона повинна прийти в управління, тому що ми ж не зовсім знаємо про цю ситуацію. А якщо людина, наприклад, не може погасити борг за житлово-комунальні послуги, чи може департамент соцзахисту чимось допомогти цієї людині? Ну, Сергій Михайлович сказав, що він повинен заключити договір реструктуризації. І там він буде сплачувати частками, плюс субсидію, яку він буде отримувати. І я думаю, це вже велика допомога людині. Скажіть, будь ласка, які ще підстави, окрім заборгованості, можуть стати підставою для відмови від нарахування субсидії? Ну, це покупка свише 50 тисяч гривень. І якщо людина має, домогосподарство має автомобіль, якому рік випуску більше чи менше, ніж 5 років. Тобто ці підстави не змінилися, вони залишились такими ж, які були раніше? Тобто нових підстав не додавалося. В цьому напрямку нічого не змінилося. Спрощення в чому? Якщо ще в грудні 2018 року ми отримали зміни до постанови, і там було сказано чітко, що всі повинні звернутися до управлінь в травні місяці і написати заяву, то ця постанова 373, як Сергій Михайлович сказав, тільки 5 критеріїв, хто повинен до нас звернутися. 5 груп людей. Я хочу ще про один випадок сказати, що ви знаєте, що зараз йде монетизація через Ощадбанк. Ощадбанки укладають договори з компаніями-надавачами послуг. І якщо, наприклад, Ощадбанк не заключив цей договір, і людина, зрозуміло, не сплатила цій компанії, тому що немає договору, вона не знає, кому платити. Тому це теж буде враховувати комісія, і якщо є такі випадки, то людина отримає цю субсидію все одно. Тобто це не за її виною. І на останній нараді міністр соціальної політики звернув увагу і просив, щоб до 1 червня Ощадбанк уклав ці всі договори, да, всіма компаніями, які на сьогодні обслуговують населення. З 1 травня в Україні почала діяти нова редакція закону про житлово-комунальні послуги, за якою споживачі щомісяця мають сплачувати абонентську плату за опалення, гарячу та холодну воду. Будь ласка, чи вплине це на розмір і нарахування субсидії? Ні, ми вважаємо, що це не вплине, тому що у нас залежить розмір субсидій від нарахованих послуг. Згідно закону України про житлово-комунальні послуги, за несвоєчасну сплату комунальних послуг боржники виплачуватимуть пеню. Про це у сюжеті наших колег зі служби новин Світлани Кльосової та Юлії Кускової. Прошу. Кожен день прострочення буде нараховувати пеню в розмірі 0,01%. Таким чином, при заборгованості в 5 тисяч гривень, один день прострочення коштуватиме 50 копійок. Місяць – 15 гривень, 3 місяці – 45. Пеня не може бути більше від самої суми заборгованості. Закон так, він визначає, що з 1 травня 2019 року запроваджується пеня за несплату, несвоєчасну сплату комунальних та житлових послуг. Але в договорах діючих між співвласниками, ну, мешканцями, споживачами нарешті та надавачами послуг це питання не визначено, а тому для того, щоб запровадити це, необхідно укласти новий договір. Для того, щоб укласти договір, знову ж таки, необхідно звертатися до кожного співвласника, і ця процедура є досить тривалою. Але це буде зроблено, і сума пені буде визначена саме договорі. Пеня не нараховуватиметься на старі борги. Крім того, є випадки, в яких споживач послуг може не сплачувати штраф. Закон також передбачає таку можливість у випадку, якщо
несплата за житлово-комунальні послуги сталася не з вини громадян, а з причини того, що вони не своєчасно отримали субсидію, то вони у випадку, якщо докажуть надавачу послуги таку обставину, вони звільняються від оплати пені. За словами юриста департаменту житлово-комунального господарства Ігоря Набатова, станом на 1 травня борг миколаївців за воду та поставку тепла становить 93 мільйони гривень. Ми працюємо в прямому ефірі, це тема дня. Будь ласка, за несвоєчасну сплату комунальних послуг людині нараховується штраф. Чи все ж таки пеня? Нараховується пеня, але до якоїсь конкретної суми, і після того, як вона продовжує не сплачувати цю пеню, будуть нараховувати штрафи. Я хочу підкреслити, що це не впливає на суму субсидій. Чому? Тому що у нас є фіксована ціна, тобто фіксована сума 340 гривень. Уся це, сума, да, 340 тому, гривень. Ми ведемо відлік наше управління саме від цієї суми. А все інше, я думаю, пеня це зроблено для того, щоб стимулювати людей, щоб все-таки вони своєчасно оплачували ці комунальні послуги. А в яких випадках борг не враховується? Ну, ми говорили, що в які випадки борг не враховується, це якщо не своєчасно було укладено договір між компаніями, між Ощадбанками, тою компанією, ми до цього питання вже поверталися, тоді цей борг не враховується при оплаті субсидій. Ну, тобто, і те, що ми говорили, про, якщо є довідка чи угода про реструктуризацію, то ми теж тоді, навіть при наявності боргу, надаємо цю субсидію. Я хочу сказати, що є і інші випадки, вони на цей день більш одиничні. Чому? Що зараз почалася монетизація, тільки зараз формуються реєстри, і були випадки, в березні поточного року почалася монетизація, так? І да, березень, квітень у нас були випадки, коли людина випала з цього реєстру, да, якось вона загубилася. І це теж не її провина. Зараз це все досить вивчалося, да, і поправлялося. Зараз практично таких випадків немає. Але якщо вони були в березні, ми теж ці випадки враховуємо, і людині будемо нараховувати цю субсидію. А як цей процес взагалі узгоджується з новою схемою надання субсидії та новою редакцією закону про житлово-комунальні послуги? Який процес? Саме монетизація субсидії, я маю на увазі. Може, я відповім? Да, будь ласка, Людмила. Ну, є дві форми монетизації субсидії – безготівкова і готівкова. І борги, які можуть вплинути на призначення субсидій, це готівкова форма. Тобто з підприємствами, надавачами послуг Ощадбанк не повинен заключати договори. Вони тільки з тими жителями міста і домогосподарствами, які отримують безготівкову форму субсидій. Тобто вони звернулися вперше до нас з 1 січня 2019 року, вони отримують не готівкову, а безготівкову форму субсидії. І тоді організації надавачі послуг повинні заключати договори з Ощадбанком, і вже йде взаємодія між Ощадбанком і організацією надавачем послуг. А миколаївці вже отримують субсидії у грошовому еквіваленті? Так. Отримують з березня місяця, так як було видно постановою. І всі ті категорії, які повинні були отримати в грошовій формі, вони отримують на сьогоднішній день. У нас немає ніяких зараз таких звернень громадян, що їм по тій чи іншій причині не дали в готівковій формі субсидію. Єдине, я ще раз хочу звернути увагу, що якщо у людини був борг, і ця людина його погашає, да, через реструктуризацію чи через суд, то йому на перспективу не дадуть готівку, йому дадуть субсидію в безготівковій формі. А скажіть, будь ласка, коли почнеться компенсація пільг на житлово-комунальні послуги? Я хочу звернути от увагу особливо всіх громадян міста Миколаєва на який такий оцей аспект. Що якщо ми говоримо про субсидію і людина підпадає під монетизацію, а вона не хоче отримувати гроші, а хоче в безготівковій формі, то вона повинна прийти написати заяву. Обов'язково. Обов'язково. Тільки тоді її переведуть на безготівкову.
От про пільги там взагалі навпаки. Якщо ті пільговики, які захотять отримати монетизацію, чи, тобто в грошовій формі, в грошовому еквіваленті, а така монетизація буде з 1 жовтня, вони повинні вже зараз, в травні місяці, приходити і писати заяву, що вони не хочуть в безготівковій формі, а хочуть, щоб їм давали кошти живі, на руки. Тому це різниця між субсидією і пільгою. Взагалі, монетизація пільг буде з 1 жовтня цього року. З 1 жовтня. І людина, вибачте, будь ласка, я хочу доповнити, людина повинна піти в Ощадбанк і відкрити там особовий рахунок для того, щоб йому нараховувались кошти за пільги. Скажіть, будь ласка, якщо людина інвалід, вона не може самостійно прийти, що їй робити в такому випадку? Тут ми ще хочемо нюанс, от Люда сказала, прийти в Ощадбанк. Зараз одна з вимог для монетизації, в тому числі Ощадбанка, щоб був якийсь мобільний телефон. Це може бути, да, якщо там літня людина, 90 років вона не користується телефоном, вона може дати телефон внучки, там, дитини, сусіда. Для чого? Для того, що Ощадбанк присилає саме на телефон ці розрахунки, щоб людина бачила, да, що вона отримує, коли і як. Якщо вона не може прийти по різним причинам, або вона хвора, знаходиться в лікарні, можливо, навіть не в місті Миколаїв, або вона десь відряджена. Да? Або ще які причини, що вона сама не може прийти в банк, і вона не є пенсіонером. Тому що ми знаємо, що ті, хто отримують пенсію, монетизація, тобто кошти їм приходять і надають через пенсійний фонд. Не через Ощадбанк. Через Ощадбанк отримують ті, хто не пенсіонер. Всі пенсіонери отримують через пенсійний фонд. Тобто, якщо ця людина не пенсіонер, не може прийти в Ощадбанк, вона може написати довіреність, да, на отримання цих коштів. І особливість тому була, я хочу сказати, паніка серед людей, що довіреність треба завіряти у нотаріуса, а це на сьогодні теж немалі кошти для людей, які отримують невеличку пенсію. Зараз немає такої вимоги, що потрібна довіреність завірена нотаріусом. Довіреність може завіряти, якщо вона виписується, тобто дається людині іншій, керівник, де ця людина працює. Працює вона в школі, директор школи. Працює вона в медичному закладі, там, головний лікар. Якщо ця людина у нас на обслуговуванні в територіальних центрах, може надавати таку, підписувати цю довіреність директор нашого територіального центру. Це теж спрощує і надає змогу навіть тим людям, хто не може, да, це в більшості ну, хворі, будемо говорити так, які не можуть пересуватися, вони мають змогу отримати цю субсидію через таку довіреність. І, як сказав міністр соціальної політики, що така команда вже Ощадбанком надана. Повертаючись до питання монетизації, яким чином буде проводитись монетизація пільг і з якого часу, будь ласка? Ну, ми вже говорили, люди ще раз скажуть. Давайте нагадаємо, адже, можливо, зараз до нас приєдналися. Пільг буде проводитись з 1 жовтня 2019 року. І управління будуть нараховувати пільги, які мають надаватись пільговикам. І через Ощадбанк, якщо це буде, планується безготівкова форма, ми надаємо реєстри пільговиків до Ощадбанку. Ощадбанк буде потім кошти, які будуть їм надходити Ощадбанку, перераховувати на підприємства надавачів послуг. Адже я ще раз наголошую, підприємства надавачів послуг для цього повинні заключити договори з Ощадбанком. Це обов'язково? Обов'язково. І ще, що нове в цій 373-й постанові. Якщо по монетизації субсидії 0,7% повинен був платити чи ОСББ, чи підприємство надавач послуг Ощадбанку, ну, комісійна винагорода, то зараз з 1 травня ці кошти буде нараховувати, вони будуть дораховуватись до субсидій, а з 1 жовтня до пільг. Тобто підприємство не повинно буде платити ці 0,7%. Я ще раз хочу звернутися до всіх пільговиків. Те, що ми говоримо з 1 жовтня, це зрозуміло.
Але якщо пільговик, а їх досить багато на сьогодні різних категорій, захоче з 1 жовтня отримувати живі кошти, він сьогодні, в травні місяці, повинен прийти в наші управління і написати заяву, що він хоче з 1 жовтня, щоб йому платили не безготівкою, а готівковою формою, щоб йому давали кошти на руки, так як зараз надають по монетизації субсидій. А якщо сьогодні-завтра він не прийде, така людина? Якщо сьогодні, він буде отримувати в безготівковій формі. Сьогодні-завтра ми розуміємо, що цей термін може бути продовжений там і в червні місяці. Але якщо це буде, він прийде в жовтні, то ніхто йому вже це не зможе зробити, тому що ми ж формуємо реєстр, передаємо в Київ, Київ передає в Ощадбанк, і це знову, ця процедура потребує часу. Так, хочу, до речі, сказати, якщо субсидія перевищує 5 тисяч гривень, 5 тисяч, вона теж не надається в грошовій формі, вона надається тільки в безготівковій, згідно цієї постанови. Тобто максимальна сума надання субсидії в готівковій формі – це до 5 тисяч гривень. Давайте нагадаю нашим глядачам, які документи необхідно зібрати, щоб людині нараховували субсидію. Ну, якщо людина вперше приходить до управління соціальних виплат, вони повинні заповнити заяву і декларацію. І в декларації необхідно буде вказувати прізвище, ім'я, по батькові всіх зареєстрованих членів сім'ї, рік народження, код ідентифікаційний. І всі в заяві номери всіх особових рахунків підприємств-надавачів послуг. І якщо навіть людина не зареєстрована і вона в бракі, повинна написати, а він не зареєстрований в цьому приміщенні, все одно його треба вказувати. І його дані всі теж треба вказувати. Ну, я хочу ще звернути увагу до громадян пільгової категорії. У нас бази реєстрів даних, які у нас є, єдиного державного автоматизованого реєстру, дуже застаріли. Чому? Тому що коли він почав создаватися, тоді люди приходили, здавали нам документи, а третій, четвертий, п'ятий, шостий рік, вже 19-й рік, люди отримали ID-картки, люди губили паспорти, нові отримували паспорти. У нас, якщо вони нам про це не повідомили, то ми цих даних і не маємо. А якщо буде монетизація, не якщо, а коли буде монетизація пільг, ці дані повинні у нас бути вже нові. Якщо відбуваються теж якісь зміни у складі сім'ї, пільговик теж повинен повідомити про це районне управління. А скажіть, будь ласка, який бюджет родини повинен бути, щоб її можна було нарахувати субсидію? Ну, як такого немає. 15% від доходу. Ви розумієте, що враховується не тільки бюджет, враховується, в якому приміщенні живе, чи велике, чи мале. Ми знаємо, що квартири більше 120 квадратних метрів вже субсидії не є. Хоча в новій постанові зараз є такий новий додаток, що і квартири більше 120, і дома більше 200 – теж можуть отримувати пільгу, якщо в складі цього домогосподарства є людина-інвалід, в якому інвалідність опорно-руховому апарату, і вона прив'язана до коляски. І якщо цю квартиру чи цей дім вони отримали саме в зв'язку з тією хворобою, що у них є. Тобто це зробили зараз як виняток, раніше такого не було, це нове. Я хотів би ще доповнити Людмилу, що якщо людина буде вперше зараз звертатися за субсидію, тобто вона до цього не отримала, то вона її отримує в безготівковій формі. Тобто на монетизацію вона поки що претендувати не може. Мається на увазі на живі гроші. Вона отримує в безготівковій формі, якщо це вперше.
Людмила, ви згадали про реєстр. Центр надання адміністративних послуг створив реєстр громадян. Чи мають змогу ваші управління, Сергію, Людмила, користуватись цим реєстром і як він надає, які він надає спрощення в оформленні субсидій громадянам міста? Будь ласка. Ну, на жаль, зараз тільки центральний район має доступ до цього реєстру. Ну, говорити, за дорученням, в найближчий час, за дорученням міського голови, такий доступ до цього реєстру будуть і в інших районах нашого міста. І тоді не треба буде людям йти за довідкою про склад сім'ї. Тобто всі ті дані, які є в реєстрі, у центрі адмінпослуг, ми можемо їх взяти. Тобто це було болюче місце. Нам потрібна довідка про склад сім'ї. Де брати? В ЖЕКі. ЖЕКів нема. Куди йти? В центр надання. І люди от бігали. Але я хочу застерегти. Я хочу застерегти. Дуже коротко, Сергій. Миколаївців, що в цьому реєстрі в більшості дані до 16-го року. Тому, якщо є діти, особливо приписані, які були і жили в цьому приміщенні до 16-го року, а точніше дані після 16-го, то потрібно все-таки уточнити, да, прийти в ЦНАП і уточнити, тому що ми потім, якщо виявимо цю помилку, то ми будемо ці гроші, да, забирати назад, державні кошти, які видали із-за помилки, що в цьому реєстрі не було всіх дітей, наприклад, які сьогодні проживають. Тобто треба дуже уважно ставитись до цього. Да, особи, я ще раз хочу звернути, реєстр поповнюється, зміни вносяться, але у нас, так як дані після 16-го, цей реєстр складений на основі реєстру виборців. В кого діти дорослі, да, які проживали і приписані були до 16-го року, краще прийти в центр надання послуг і подивитися, уточнити, чи всі діти приписані, чи не всі. Тому що від цього теж буде залежати субсидія. Ну що ж, друзі, спасибі, що ви прийшли до нас в студію сьогодні. Ми, я сподіваюся, що ми обговорили більшу кількість питань, які ми планували. Це була тема дня, а якою буде наступна тема, підкаже наступний день. На все добре. Дякую.